Салям алейкум. В ефірі програма «Геоноль Гість програми – директорка благодійного фонду Generation Plus Арзы Хайрединова. Салям алейкум. Хош келдіңіз, Арзы ханым. Арзы ханым, у нас сьогодні багато тем для обговорення, але щоб глядачі познайомилися з вами, розкажіть про себе. Я завжди починаю губитися, коли мені ставлять таке питання. Розкажіть про себе, бо тут дуже багато чого можна розповідати. Я думаю, що краще розповідати про професійну діяльність в цьому. Я є директоркою благодійного фонду Generation Plus. Ми проводимо річну профорієнтаційну програму для дітей з вразливих категорій. Для підлітків, що опинилися у складних життєвих обставинах, протягом року ми проводимо заняття, що допомагають їм віднайти себе у житті, пристосуватися до дорослого життя, а також, що дуже важливо, як я вважаю, це бути частиною ком'юніті, яке тебе підтримує, яке готове тебе завжди мотивувати до якихось кращих змін. Це, мабуть, наразі те, чим я живу, і, в принципі, вся моя діяльність, вона пов'язана так або інакше з освітою, з важливістю освіти, а також з тим, щоб через освіту отримувати дійсно сталі результати. Це не швидкий результат, але це дійсно той результат, який буде протягом дуже довгого часу зберігатись. Ось сьогодні ми будемо говорити про успіх, і ви є дуже багатогранною, дуже такою багатопрофільною людиною. А що є для вас успіхом та самореалізацією? Дуже цікаве питання. А що є успіх? Я знаю, що до середини ХХ століття взагалі слово «успіх» у відношенні до людей, воно ніколи не вживалося. Це така новина, що ми починаємо говорити про успішну людину. Мені здається, що успішна людина – це та людина, яка досягла певної мети. Коли ми кажемо про успіх загалом, якщо ми кажемо безвідносно до людини або до якоїсь справи, до якоїсь місії, можливо, там місія пройшла добре, успішно. Воно завжди залежить від того, яка у тебе початкова мета. До чого ти від самого початку, до чого ти прагнув. І успішна людина – це та людина, якій вдалося реалізувати те, до чого вона прагнула, чого вона хотіла. Я думаю, що у нас є дуже великі проблеми з тим, що ми вважаємо, що успіх – це щось одне. Що він вимірюється статусом у суспільстві, що він вимірюється кількістю грошей, які ти отримуєш на своїй роботі, можливо. Але дійсно, якщо повертатися до мого визначення власного, що таке успіх, то тут можна зрозуміти, що це дуже багатогранна ідея, і вона дійсно залежить від того, що сама людина хоче в це вкласти. Успіх – це не тільки про кількість грошей, це не тільки про позицію, це про те, як ти почуваєшся. Якщо ти займаєш якусь керівну посаду, але при цьому відчуваєш себе глибоко нещасною людиною, я думаю, що тут не можна казати про успіх. Що це дійсно така річ, яка має відображати дуже багато факторів у цьому. Ви робите багато цікавих програм і запустили онлайн-марафон Transformation 2021 року з відомими спікерами Девідом Алленом, Маргуланом Сисимбаєвим. Маргулан Сисимбаєв дуже відомий зараз в нашій країні. Розкажіть про цей курс, чим він корисний? Я думаю, що я тут трошечки відмотаю назад, розкажу про ті часи, коли я працювала в онлайн-освіті. Дійсно, це було саме рік тому. Ми запускали великий онлайн-марафон з великою кількістю учасників, спікерів. У нас було 59 спікерів з усієї планети. В тому числі ті спікери, яких ви вже назвали, Девід Лінч, Девід Аллен, Маргулан Сисимбаєв. І це був дуже цікавий для мене досвід, того, що ми це робили досить невеличкою командою. У нас було зовсім небагато, до 10 осіб, що були безпосередньо залучені в усі ці процеси. І ми за 2 місяці створили дійсно дуже великий івент, який зібрав дуже багато переглядів і був дуже корисним, бо він надав людям можливість подивитися на саме явище трансформації з різних боків. Ми запрошували спікерів, що представляють різні сфери, і у них була змога розказати про те, як вони бачать трансформацію. Саме
сам марафон, сама назва Transformation, ми вирішили її трошечки змінити так, щоб вона звучала неправильно англійською мовою, але воно має у собі дві складові. Перше – це трансформ, і друге – екшен. З ідеєю про те, щоб показати, для того, щоб змінюватися, для того, щоб отримувати якісь трансформації, потрібно щось робити. Потрібно приймати якісь дії, потрібно бути активним в цьому. І протягом тижня, що ми вели цей марафон, була можливість почути багато різних спікерів про те, як вони розказують, як вони адаптувалися до змін, які приніс нам 2020 рік пандемія, як вони змогли адаптувати свій бізнес. Але найважливішою ідеєю було саме те, що неможливо змінювати світ навколо, допоки ти не досягнеш цієї внутрішньої трансформації. Першою справою потрібно змінити себе, потрібно змінити своє ставлення до речей, потрібно пройти такий етап внутрішньої трансформації. Вже після того можна буде дійсно робити якісь зміни у майбутньому. Було дуже цікаво, як, наприклад, про це розказує Девід Лінч, про те, як він надає великого змісту, великої ролі в процесі трансформації саме медитаціям, як це йому допомагає зосередитися. Було дуже цікаво подивитися, як відомі представники українського бізнесу, вони реагували на свої внутрішні трансформації, як вони змогли імплементувати ті зміни, що у нас були, для того, щоб якось свій бізнес і все, що вони роблять, зробити більш сучасним. З таких дуже яскравих прикладів, що мені особисто запало в душу, це був виступ вже колишнього SEO Starlight Media, коли Михайло Царьов розказував про те, як йому вдалося адаптувати бізнес, телебачення до все більш інтернетного формату, коли вони показали, що дійсно телебачення, воно може існувати в різних форматах. Можна його дивитися онлайн, можна дивитися записи на Ютубі тощо. Ви сказали про трансформацію. А як, поясніть, розкажіть так більш докладно, як це відбувається, ця трансформація? Багато людей прагнуть бути дуже успішними, і вони цього всього хочуть, але не можуть. Як їм допомогти в цьому питанні? Для того, щоб змінюватися, потрібно, мабуть, найперше розуміти, навіщо тобі це треба. Я вірю у силу внутрішньої мотивації і впевнена, що саме завдяки внутрішній мотивації, того, що людина вірить в те, заради чого вона це робить, навіщо це потрібно. І вже від того вона змінює свої дії. Дуже важко щось робити, коли ти не розумієш, навіщо ти це робиш. Так можна. Я впевнена, що так можна. Дуже багато людей дійсно так роблять, але це відбувається протягом якогось часу, і це дуже складно, мені здається, психологічно, коли ти не бачиш результату, коли ти не бачиш сенсу. Я впевнена, що люди – це істоти дуже свідомі, і для нас дуже важливо все пізнавати, дуже важливо постійно бути в контакті з такою пізнавальною частиною себе. Шукати щось нове. І для того, щоб трансформуватися, потрібно зрозуміти, для чого тобі це потрібно, і, по-друге, зрозуміти, чого саме я хочу і як я можу до цього прийти. Неможливо постійно знаходитися в одному стані. Людина, як і світ навколо, все навколо нас, воно постійно в стані трансформації, воно постійно змінюється. Коли ми кажемо про те, якою людиною я є, коли ви, наприклад, питаєте мене, розкажіть про себе, мені дуже важко відповісти, хто я, бо я є зовсім різною в різних обставинах, я є різною в різних контекстах. Я є різною, наприклад, тут у дружній бесіді з вами, і я є різною під час вирішення якихось робочих питань. Або я дуже різна, коли я поруч з сім'єю, з людьми, яких я люблю. І треба прийняти те, що ми різні, але це все частини мене. І треба так само через розуміння того, що ми різні і ми можемо проявлятися по-різному в різних обставинах, зрозуміти, що так само робить і світ. Він є різним в різних обставинах, але він залишається таким самим. І потрібно бути дуже адаптивним в цьому. І саме через те, що потрібно бути дуже адаптивним, потрібно змінювати те, як ми мислимо, як ми сприймаємо зміни. Що це не щось дуже страшне, що це те, в яких умовах ми існуємо.
Як любить говорити моя мама, що можливості і зміни – це, в принципі, одне й те саме. Коли людина бачить зміну, вона бачить якісь нові речі, нові формати, якісь нові явища. Це може нести в собі небезпеку, але це може нести для себе великі можливості, і потрібно бути просто відкритим до нового. Як не боятися фейлів? Не буває в нашому житті все легко. Нам треба перейти багато різних спроб. Як бути в цьому напрямку, не перестати боятися? Я, мабуть, вам не відповім, бо я сама не перестала боятися. Мені завжди дуже страшно. Кожного разу, коли потрібно робити щось нове, мені страшно, бо я боюся, що щось не вийде. Але що допомагає особисто мені, це уявити собі найгірший сценарій. Що трапиться, якщо я щось спробую і нічого не вдасться? В принципі, нічого страшного не трапиться. Якщо продовжувати це прокручувати до такого абсолютно катастрофічного результату, то ти зрозумієш, що в принципі нічого дійсно катастрофічного не станеться. Планета так само буде крутитися навколо Сонця. Буде якийсь момент, коли тобі буде прикро через те, що щось не вдалося, але воно настільки мізерне в порівнянні з тим, яке велике в тебе життя, і що ти спробував, і ось це, що дійсно важливо, мабуть, оця ідея мене заспокоює і каже, краще спробувати і жаліти про те, що спробував, аніж не спробувати і жалкувати про те, що ти так і не спробував нічого. Я з вами згодна. Ви також запустили більше 20 онлайн-курсів, і мені дуже цікаво, що вас мотивує це робити, такі цікаві проекти? Я дуже люблю те, які можливості надає освіта. Я впевнена, що в нашому світі неможливо вивчитися 11 років, вже скоро буде 12 років у школі, після того 4 або 6 років в університеті, і вважати, що ти вже все знаєш, і цих знань тобі досить для того, щоб іти по життю до самого кінця. Це не так. Коли ми вже говорили про трансформацію, було зрозуміло, що світ дуже швидко змінюється. Так само важливо це розуміти і важливо адаптуватися до цих змін. Єдиний спосіб адаптуватися до цих змін – це постійно навчатися. І освіта – це саме те, що дає можливість почуватися більш впевнено в дуже нестійкому, в дуже нестабільному світі. Мені було дуже цікаво спробувати формат онлайн-навчання, бо я почала працювати в онлайн-бізнес-школах саме у 2020 році, коли нас усіх зачепила пандемія і дуже багато чого перейшло в онлайн. Я зрозуміла, що тут дуже великий потенціал того, щоб розвиватися. Є дуже багато можливостей для того, щоб вивчати для себе щось нове. Бо з одного боку, дійсно, ми всі дуже страждали, коли потрібно було сидіти вдома, і не було можливості ані подорожувати, не було можливості, ми були дуже обмежені у наших пересуваннях, але з іншого боку, світ прийшов до нас. Тобто можна було просто, підключившись за лінком, побачити спікера, що до тебе говорить з іншого куточку світу, і це дійсно класно, це те, про що ми вже говорили. Тобто це ідея про те, що є небезпека, є щось, що тебе розчаровує в цьому, і є так само можливість у цьому. Мені було дуже цікаво спробувати приносити людям користь через те, щоб давати для них ті знання та навички, які вони вже мають. Онлайн-курси, вони самі по собі дуже цікава річ, і це неформальна освіта, якщо ми кажемо про щось з приводу того, чим я вже займалась. Це можливість розказати не просто шаблонно, як тобі це розказують в університетах. На жаль, формальна освіта, вона у нас дуже... Я хочу сказати не сучасна, але я боюся, що це буде звучати дуже грубо, але дійсно вона не сучасна, вона дуже теоретична. І часто трапляється так, що люди, які тобі розказують ті речі, які тобі потрібно буде використовувати подалі у житті, вони ніколи самі цього не робили, вони знають лише теорію в цьому. І мені було дуже цікаво показати, як це відбувається на практиці. Того в онлайн-курсах, особливо в бізнес-освіті, в таких онлайн-бізнес-школах,
Часто ми запрошуємо саме практиків, людей, що мають досвід за плечима, які можуть розказати, а як воно відбувається насправді. І саме через те, що це саме ці знання, які людям потрібні. Саме через те вони настільки популярні, але це дуже залежить від того, як ви це робите. Недостатньо мати лише експертизу в чомусь, важливо ще розуміти, як це донести людям так, щоб їм було, по-перше, цікаво, щоб їм було це корисно і щоб вони правильно тебе зрозуміли. Є велика різниця між інформацією і знаннями. Я все ж таки, незважаючи на те, що я там працювала в неформальній освіті в різних форматах, я вірю, що все ж таки освіта така формальна, вона теж дуже важлива. Залежить від того, яка у тебе мета, але вона дає тобі таку базу, вже на яку можна набудовувати, можна складати такими цеглинками далі, куди ти хочеш заглиблюватися. Але все одно база має бути, і саме формальна освіта в ідеальних умовах, вона має закладати цю базу. Ви зараз розказали про формальну освіту і ваше враження про нашу освіту. Наша освіта, вона зараз досі радянська, досі ця стара система працює. А якщо, наприклад, вам дати такі можливості стати міністром освіти, що ви б змінили? Прям перше, з чого почали зміни? Мабуть, з відношення до процесу освіти. Того, що коли ми кажемо дитині, що ти зараз маєш піти у перший клас, і потім ти ще 12 років будеш туди ходити, тобі обов'язково треба отримувати гарні оцінки, бо від цього залежить твій успіх у житті. І після того тобі треба буде йти далі у вищий навчальний заклад. Ми ставимо такі очікування перед дитиною, яких вона дуже часто не може реалізувати. І інший момент, що вона не розуміє, навіщо їй це потрібно. Це йде зовнішня мотивація, коли ця освіта начебто більше потрібна батькам, начебто потрібна більше системі освіті, а не самій дитині. Є дуже класний концепт, він називається Learner-Centered Curriculum. Це такий формат, в якому в основу і в центр всієї освітньої програми ставиться потреба самого учня. Студента, дитини, будь-хто, хто є учнем в цьому процесі, він є головою всього навчального процесу. Як воно зараз відбувається? У тебе є програма, яку треба обов'язково пройти. І залежно від того, наскільки ти добре орієнтуєшся саме в цій програмі, визначається, наскільки ти успішний в процесі навчання. Але люди, насправді, вони прагнуть того, щоб дізнаватися щось нове. Я впевнена, що є дуже багато речей, про які було б цікаво дізнатися. Але все залежить від того, як ми це показуємо. І якщо ми все ж таки змінюємо цей формат, і ми кажемо, що ми ставимо все ж таки найголовнішим не програму, яку потрібно вивчити, а дитину, якій потрібні ці знання для чогось. І ми розуміємо, навіщо, яка в неї мета, чого вона прагне, чого вона хоче досягти. І вже відповідно до того, як цій дитині досягти цих результатів, ми можемо вибудовувати цю програму. Я думаю, що саме от такий формат, він, по-перше, закохає дітей в сам процес навчання. Не буде більше такого, що дитина не розуміє, навіщо їй приходити в школу, коли вона хоче піти якомога швидше, коли їй не цікаво все, що відбувається. І це буде найбільш корисно для всіх, хто залучені в цей процес. Це буде більш цікаво, це буде більш корисно так само і батькам, це буде більш корисно освітянам, це буде більш корисно самій державі. Що стосується онлайн-навчання, які є переваги онлайн-навчання? Можна зробити цей процес цікавим? Впевнена, що можливо, бо вже є досвід, вже робили, було дійсно цікаво. Але дуже велику роль відіграє ця відсутність живого контакту з людиною. На жаль, які б не були технічні засоби, які ми використовуємо, а їх насправді зараз дуже багато. Дуже багато є технік гейміфікації всього процесу, є дуже багато класних можливостей того, як це можна впроваджувати в, наприклад, Google Classroom, можна це все вробити в
Zoom, наприклад. Але оця можливість поговорити з людиною і відчути цей людський контакт – це дуже велика проблема, це саме те, чого не вистачає. Я впевнена, що у подальшому у нас дійсно буде розвиватися далі онлайн-освіта, але так само, як і в інших сферах життя, момент того, коли у тебе є можливість поговорити з живою людиною, воно стає вже якоюсь привілеєю, і воно вже стає чимось, що доступне лише для обраних, скажімо. І тому дуже багато приватних шкіл, вони не переходять в онлайн, вони намагаються всіма силами зберегти формат офлайн навчання, бо дійсно дуже важко буде передати це в онлайн. Я не можу загадувати наперед, я сподіваюся, я думаю, що колись буде вже така можливість, коли у нас весь світ повністю перейде в онлайн, але поки що я розумію, що з усіма можливостями, які надає формат онлайн, тим, що ти можеш подивитися будь-якого вченого, будь-якого професора, і тобі не потрібно слухати, наприклад, твого викладача, котрий не дуже сильно розбирається саме в цій темі, але він все одно про це розказує. І ти розумієш, що можна це змінити, і можна замість того, щоб послухати твого викладача, який не дуже добре розбирається в цій темі, але дійсно класний експерт в чомусь іншому, обирати саме ту людину, яку ти хочеш послухати з якогось конкретного питання. Послухати професора, який спеціалізується саме на цій темі, отримати всю теорію з короткого відео, скажімо, і вже потім перейти до обговорення. Бо ми навчаємося, коли ми маємо можливість активно використовувати все, чого ми навчилися. Просто щось прочитати або подивитися лекцію, цього недостатньо. Більшість всього того, що у нас відкладається потім у пам'яті і що нам стає у нагоді, вона залежить від того, чи ми використовуємо це в житті. Саме тому так важливі семінари, саме тому так важливі роботи в групах під час занять в класі. Для того, щоб була можливість все ж таки все, що ти отримуєш, всі ці знання, їх одразу використати. Бо те знання, яке ти не використовуєш, воно дуже швидко втрачає свою актуальність, дуже швидко втрачає свій сенс. Угу. На жаль, в наших звичайних школах у нас формальна освіта, і ми дуже швидко втрачаємо всі наші знання. Хотіла би з вами ще поговорити про професії. Зараз усі хочуть заробляти дуже швидко гроші, і зараз дуже модно отримати освіту IT. А як знайти баланс між іншими професіями? Угу. Ви тут зачепили таку тему, про яку я можу говорити дуже довго. Якщо починати з питання, чого взагалі всі йдуть в ІТ? Того, що це щось, що зараз на слуху, ми дуже багато про це чуємо, ми дуже багато знаємо всього, і є вже такий стереотип, він позитивний, але все одно стереотип, що треба йти в ІТ, бо там багато грошей і там можна класно працювати. Це єдина можливість отримати класну професію. Гроші, так, гроші, це насамперед гроші, це можливість отримати якісь, як кажуть, плюшки, це всілякі можливості, які не включені саме в матеріальну винагороду, але можливість, наприклад, коли компанія тобі оплачує спортзал, коли компанія тобі надає дуже велику кількість якихось речей, які не є матеріальними, але все одно вони тебе якось запрошують до того, щоб саме у них працювати. І дуже мало є інформації про те, які професії ще наразі є актуальними. Відбувається така дуже велика інформаційна прірва між тим, що є дійсно в світі, що може запропонувати світ, і тим, що у нас є найбільш актуальним, найбільш обговорюваним. Якщо повернутися до нашого проєкту, до Generation Plus, це проєкт, це програма профорієнтації, яку ми розробили самостійно з урахуванням найкращих практик профорієнтації та методології кар'єрного пошуку. Коли я відбирала дітей в програму, я кожному ставила запитання, чи ти вже знаєш, ким ти хочеш стати. Якщо так, то ким саме. І дуже багато дітей, мабуть, 60%, вони мені казали, що я дуже хочу піти в ІТ.
Що викликає наступне запитання? Супер, в ІТ, а куди сам? Бо це дуже велика сфера, там дуже багато є різних професій, дуже багато є різних можливостей. Мені кажуть, ну, я не знаю, а хіба там є якісь різні можливості? І це знову ж таки про те, що дитина щось чула, але вона не дуже розуміє, що саме. Але вона знає, що там є гроші, там буде ок. І це все йде від того, що ми розуміємо професію як щось, що виключно надає тобі гроші на існування. Я не вірю в концепцію покликання, але я так само не вірю в те, що кар'єра – це виключно про гроші. Коли ти кожного дня, 5 днів на тиждень, так, не кожного, але все одно велику частину свого тижня ти приділяєш роботі. Ти протягом 8 годин працюєш. І це дуже велика частина твого життя. І не можна робити так, щоб це було виключно за якусь матеріальну винагороду, бо це щось, де ти маєш почуватися так само комфортно. Ти маєш розуміти, навіщо ти це робиш. Ти маєш відчувати, а який буде сенс з того, що я роблю. Я впевнена, що дуже мало є людей, які почуваються комфортно, якщо вони просто виконують якусь дуже буденну роботу, кожного дня вони щось перекладають папірці і не розуміють, навіщо вони це роблять. Нам дуже важливо отримувати сенс в всьому, що ми робимо. Їх мотивують гроші це робити? Мотивують гроші, але все одно, як показують дослідження, є певний рівень, до якого ти можеш отримувати додаткову, як би це сказати, є певний рівень, до якого тобі гроші дають якісь додаткові позитивні відчуття. А вже після цього рівня, чим більше ти заробляєш, воно вже не додає тобі жодних класних емоцій, тобі вже, в принципі, все одно, бо ти вже досяг певного рівня. Того матеріальний момент, він дійсно важливий, того, що ми живемо в капіталізмі, нам потрібно за все платити. Але також, що важливо? Важливо, щоб ти розумів, мені це взагалі подобається чи ні. Якщо ти працюєш на роботі, яка тебе робить нещасним, ти приділяєш цьому майже весь свій час, дуже важко потім це почуття нещасності не переносити на інші сфери свого життя. Ми саме працюємо з дітьми, і ми змінюємо їх ставлення, по-перше, до кар'єри, по-друге, до того, як можна обрати професію. Перш за все, кар'єра – це про те, що тобі подобається і в чому тобі хочеться розвиватися. Ми, перш за все, даємо дитині розуміння того, кар'єра мрія – це яка? Яка у мене мрія? Чого я взагалі прагну як людина? Які у мене є вихідні дані про це? Бо ми також наголошуємо на тому, що ми всі різні. У когось більш розвинуті одні навички, у когось інші. Це не значить, що ти не можеш потім стати кимось, якщо в тебе бракує наразі навичок. Просто треба буде працювати трошечки більше, трохи сумлінніше, ніж людина, у якої вже є більше до цього хисту. По-друге, ми працюємо з тим, що ми показуємо, ти можеш бути класним спеціалістом і можеш заробляти добрі гроші, якщо ти дійсно в цьому експерт. Говорити про IT. Їх дуже багато. Коли ми говоримо про те, що айтішники заробляють дуже багато, ми чомусь не приділяємо увагу тому, що хороші айтішники заробляють дуже багато. Зараз є дуже багато курсів, зараз є дуже багато безкоштовних способів вивчитися якійсь IT-професії і вже, в принципі, починати працювати. Але ринок переповнений. Дуже багато є IT-спеціалістів початкового рівня, і серед них буде набагато важче пробитися. І для того, щоб дійсно отримувати гарні гроші, тобі потрібно бути топовим спеціалістом. Але так, в принципі, майже і всюди. Якщо ми говоримо про якісь професії, які не є зараз популярними, які не є зараз дуже такими затребуваними. Наприклад, дуже мало дітей, якщо їх запитати, хочуть стати сантехніком, бо це вже вважається як щось непрестижне. Але разом з тим діти навіть не усвідомлюють, що можна заробляти дійсно гідну зарплатню, якщо ти будеш класним фахівцем у цьому. І потрібно
коли ти приймаєш рішення про кар'єру, потрібно зважати не тільки на те, скільки грошей це приносить, а чи ти готовий вкладатися своїм часом, вкладати гроші в освіту, вкладати гроші і час свій в те, щоб практикуватися в цьому і розвиватися в цьому як спеціаліст. І тільки в такому випадку ти будеш класним спеціалістом, затребуваним фахівцем, якому люди будуть готові платити гроші. Бо класних фахівців, насправді, в будь-якій професії їх дуже мало. І це щось, що ми дуже часто опускаємо з виду. Дуже цікава думка. Хотіла б обговорити ще одну тему. Я дуже люблю цю тему. Ми переходимо з теми на теми. Тому що багато тем, і арзи в нас багатогранна, тому ми спілкуємося на різні теми. Є така тема, як дебати. Ви проводили дебати і в Києві, і в Німеччині, і в Чехії. І я завжди захоплююсь дебатерами, і мені це дуже подобається. Як ви вважаєте, дебати – це мистецтво? Це точно мистецтво, але будь-яке мистецтво можна опанувати. Є певні навички, які потрібно розвивати для цього, але будь-яка навичка – це щось, що можна тренувати. Навіть якщо вона у тебе слабо розвинута, так само як м'язи, наприклад. Ти можеш досягти класних успіхів, якщо будеш це постійно тренувати. Нема такого розуміння, як талант. Да, дійсно, є певні люди, яким пощастило більше, що у них, там, скажімо, початкові налаштування якоїсь навички, якогось таланту, вони трошечки вище. Але без постійної практики воно дуже швидко втрачає сенс. Якщо говорити про дебати, то це була дуже велика частина мого життя. Я почала займатися дебатами ще коли я навчалась у школі з 8 класу. Це почалося і, мабуть, воно досі не закінчилося, незважаючи на те, що я вже офіційно всім повідомила, що я закінчила кар'єру в дебатах, але все одно я не можу перестати про це говорити, я не можу перестати розказувати людям про те, які класні можливості дає практикування навичок дебатування саме. Розкажіть нам про це. Як воно відкриває людина, які можливості дає дебати? Задоволення. Дебати в такому дуже широкому розумінні – це можливість довести свою точку зору. Коли ми кажемо про дебати, ми не маємо на увазі необхідність переконати твого співрозмовника. Якщо ви подивитеся на формальні дебати, на парламентські дебати, саме ті, якими я займалася, у тебе є три сторони. У тебе є сторона за, у тебе є сторона проти, і у тебе є ще третя сторона, яку саме треба переконати. Це зазвичай суддя. Якщо ми це переносимо в наше буденне життя, то це щось, що дуже його нагадує. Дуже часто ти не можеш переконати людину, яка має абсолютно інший досвід. І це таке теж усвідомлення, яке робить світ трошечки простішим, скажімо. Трошечки легше стає жити, коли ти розумієш, що людина, яка вірить в якусь ідею, у якої є певна думка, вона прийшла до цього в результаті всього свого життя. Наприклад, я спілкуюся з вами, і я розумію, що за вашими плечима багато років досвіду. У вас є велика кількість подій, які вплинули на те, як ви вважаєте, як ви думаєте, яку ідею ви вважаєте правильною, а яку ні. І буде дуже складно от зараз протягом розмови, навіть якщо вона триватиме там годину, 5-10, буде дуже складно перекреслити весь той досвід, що був у людини до того, і сказати їй, що ти до всього цього моменту був неправий, а зараз я тобі розкажу, як правильно. Це по-перше. А по-друге, я не можу претендувати на те, що моя думка є дійсно вірною і вона є правдивою в останній інстанції. Бо я так само людина, що має суб'єктивний досвід, який дуже сильно сформував моє враження про світ і мої думки з приводу чогось. Але коли ти розумієш і переключаєш фокус на те, щоб розказати більш теоретичну і більш об'єктивну думку до третьої сторони, якою в тебе є в дебатах суддя, то ти вже починаєш по-інакшому все це сприймати. В дебатах тобі потрібно довести, що твоя думка, вона, по-перше, валідна і вона правдива. Є два кроки, як довести будь-який аргумент. Це, по-перше, показати, що все, що ти говориш, це правда.
Воно має бути об'єктивним, є певні критерії, яким воно має відповідати. Але перша частина – це показати, що це правдиво, що немає жодних логічних помилок в тому, що ти говориш, що немає якихось дуже швидких висновків, що немає якоїсь фактологічної несумісності. І друга частина – вона про те, щоб показати, а чому це взагалі має значення. Ми дуже багато говоримо про якісь речі і навіть не усвідомлюємо, а навіщо ми це робимо, а навіщо нам це знати, навіщо нам щось змінювати. І саме відповідаючи на оцю другу частину, як я, коли даю тренінги для дітей, я кажу, ви маєте відповісти на питання, і що з того? Ви мені все це розказали. Так, я розумію, що це правда, але що мені тепер потрібно з цим робити, і як воно має вплинути на все, що ми говоримо далі. І якщо все ж таки говорити про дебати як мистецтво, воно дуже корисне тим, що ти вчишся, по-перше, формулювати свою власну думку. Це такий найочевидніший фактор. Але, по-друге, я часто кажу, що дебати навчили мене емпатії, але це якась така думка, яка на перший погляд здається дуже неправильною. І вона здається дуже дивною. Як це, коли ти сперечаєшся з людиною, як ти можеш навчитися емпатії, коли ти щось доводиш і ви з нею сперечаєтесь постійно. Але коли ти готуєшся до дебатів, тобі випадає тема, і ти ніколи не знаєш, за яку сторону ти будеш говорити. Ти ніколи не говориш свою власну думку. Ти говориш саме ту думку, яка тобі випадає за жеребкуванням. Вам спочатку оголошують, якою стороною ви будете, вже після того вам називають тему, і у вас є всього-навсього 15 хвилин для того, щоб підготувати з вашим колегою, підготувати повний кейс. І тут також дуже важливо розуміти, а що скажуть наші опоненти. Коли ти не розумієш, що буде говорити сторона, що є, скажімо, проти тебе, дуже важко побудувати власну стратегію. Дуже важко побудувати свій, як ми кажемо, кейс. Це набір аргументів, які всі об'єднані певною конкретною метою та цінністю, яку ви захищаєте. І якщо у тебе нема розуміння, а що будуть говорити наші опоненти, результати можуть бути дуже непередбачуваними. Коли ти готуєшся, обов'язково потрібно розуміти, що я скажу оце, але чому інша сторона може вважати інакше. І ти завжди маєш це тримати в голові. Ти завжди маєш тримати в голові той факт, що є інша сторона. І вона дійсно дуже часто також є валідною. І коли ти дуже багато років цьому присвячуєш, ти розумієш, що нема нічого білого, нема нічого чорного, дуже багато є напівтонів, і потрібно в них орієнтуватися. Потрібно розуміти, що люди, які вважають не так, як ти, які притримуються іншої думки, що вони так само мають право на існування власної думки, і ти можеш зрозуміти, з чого вони виходять. Це дійсно дуже важливо, коли ми кажемо про побудування діалогу. І, мабуть, мені зараз на етапі життя мені вже не так цікаві дебати, скільки цікава можливість побудування діалогу і комунікації так, щоб слухати людину, і так, щоб приходити до якихось конструктивних виводів. Угу. Що стосується комунікації, це зараз дуже-дуже важливо, особливо в нашому середовищі. Я зараз вивчаю Кримсько-татарський національний рух ХХ століття і дуже здивована, тоді теж були різні думки, один одного не розумів, але вони якось створили Курултай, і незважаючи на дуже важкі часи, вони змогли це зробити, це створити. А зараз ми маємо багато онлайн-курсів, багато коуч-тренерів, бізнес-тренерів, але ми не вміємо комунікувати. Чому так? Я впевнена, що тут є дуже багато факторів. Завжди складно сказати, що в якомусь явищі або в якійсь тенденції винне щось одне. Бо тут зазвичай є велика сукупність всього, що на це якось впливало. Я вважаю, що дуже ускладнює комунікацію онлайн-формат. Це дійсно щось, що дуже нас
відокремлює один від одного. І є така думка, що люди стають менш емпатичними один до одного, якщо вони виключно спілкуються у мережі. Коли ми зустрічаємося в реальному житті і спілкуємося один з одним, ми все одно зчитуємо дуже багато невербальних якихось факторів нашої розмови. Те, як людина поводиться, як вона реагує, яка у неї мова тіла. Все це воно зчитується підсвідомо, але все ж таки. Коли ми говоримо про онлайн-спілкування, якщо навіть не казати про такий більш оптимістичний формат, коли ми говоримо обличчям до обличчя, а коли ми просто пишемо коментарі, наприклад, дуже складно побачити, що людину це задіває. Дуже складно побачити, що мої слова, які я зараз написав, людина, яка зараз це прочитала, що вони її ранять. І через те, що ми не відчуваємо цього, нам дуже важко вибудувати ці рамки. Дуже важко зрозуміти, що цього, наприклад, не треба казати, бо це буде образливо для когось. Або якщо я зараз напишу щось таке, як це сприйме та людина, що буде це читати по той бік екрану. Це один момент. Інший момент, він, мабуть, у тому, що ми впевнені у власній... У тому, що ми праві. Ми впевнені в тому, що все, що я говорю, воно є істиною. І я думаю, що тут так само все те, що ви перелікували, про те, що в нас є дуже багато різних форматів, в яких це можна робити. Дуже багато є коучів, є багато практик, багато книг, багато онлайн-видань, які про це говорять. І через те, що ми постійно маємо доступ до цієї всієї інформації, нам здається, що ми знаємо все. Я точно знаю все, бо я стільки прочитав Фейсбук-постів на цю тему, що я точно в цьому експерт. Я точно розбираюся в цій темі, бо мені так багато людей про це написало. У Вайбері я бачив дуже багато новин з цієї теми, тому я маю в цьому певну роль. Я також розумію, що до чого. І дуже важко буде так пояснити людині, що вся та інформація, яку він отримував з якихось різних джерел, що вона не надає повної картинки. І що є дуже багато всього того, що не враховується в цьому. Якщо ми навіть говоримо про алгоритми того самого Фейсбуку. Це те, за що дуже багато було ненависті та хейту в бік Фейсбуку. Що алгоритми вибудовані таким чином, що ми отримуємо рекомендації постів лише того змісту, які вже підтверджують нашу первинну думку. У мене вже є якісь ідеї з приводу чогось, і все, що я бачу, воно виключно підтверджує мою думку. Ми не отримуємо жодного іншого. Ми не отримуємо іншої думки. Ми оточуємо себе саме цією інформацією, що вже нас, скажімо, налаштовує на те, в чому ми вже впевнені. І через це дуже складно піти на діалог, дуже складно бути відкритим до чогось нового. Коли тобі здається, що, дивіться, всі навколо, вся моя Фейсбук-стрічка, вона виключно так вважає, як вважаю я. Як ви можете думати якось інакше? Ви сказали зараз про емпатію. Я з вами згодна, в нашому суспільстві є брак емпатичного такого підтримки один одного. Як вам допомагає, що вам допомагає будувати комунікації у вашій роботі? Та сама емпатія. Ми знову повертаємося до того, що мені дуже допомагає завжди повертатися до ідеї дуже простої, що переді мною окрема людина з своєю думкою, зі своїм життєвим досвідом, який, я впевнена, не співпадає з моїм, що ми пройшли через різне, що ми читали різні книжки, що ми були в різних обставинах, що з нами говорили різні люди. Ми по-різному сприймали вже все, що відбувалося з нами на основі всього того, що з нами відбувалося до того. І я розумію, що я не зможу зараз нічого зробити критично нового, я не зможу людину переконати в чомусь, в чому вона не вірить, у що вона не вірить. І коли я
допускаю цю думку, коли я завжди це собі нагадую, мені якось стає простіше. Я розумію, що у мене немає зараз на меті переконати людину і там сказати їй, що все, що ти робив до цього, це невірно. Це по-перше. А по-друге, я розумію, що єдине, що може якось вплинути на те, як ми відносимося один до одного, можна зробити все тільки за допомогою ненасильницьких методів. Виключно за допомогою дипломатії, виключно за допомогою переконань, діалогів, можливості показати свою власну думку. І дуже часто допомагає розказати людині про те, як ти почуваєшся. Ми про це не говоримо. Навіть якщо говорити про лінгвістичні аспекти нашої мови, у нас є дуже багато слів, які надають оцінку певним діям, але дуже мало слів, принаймні дуже мало слів, які ми використовуємо у щоденному житті, які дають оцінку тому, як я почуваюся. Ми не говоримо про наші почуття, ми говоримо виключно через штампи, виключно через оцінку іншої людини. Коли я кажу, коли ти так до мене говориш, я відчуваюся себе, я відчуваюся дуже погано. Це набагато краще, ніж сказати, коли ти так на мене кричиш, ти виглядаєш як ідіот. Бо тут ми засуджуємо людину. Ніхто не хоче засудження у свій бік. Жоден з нас. Я так само не хочу засудження. І мені буде набагато простіше зрозуміти людину, якщо вона розказує про себе. Якщо вона всі свої емоції направляє всередину себе і може розказати: коли ти так до мене говориш, мені стає неприємно. І це такий дуже простий, але дуже дієвий в моєму досвіді інструмент, який допомагає людині тебе краще зрозуміти і дійсно проявити до тебе емпатію. Угу. Ну, треба бути чесним і відкритим, і тоді наші комунікації будуть змінюватися, я так розумію, да? Так, але в першу чергу треба бути чесним і відкритим по відношенню до себе. Потрібно також відслідковувати свої емоції, відслідковувати, як я почуваюся в певних моментах. І мені здається, що ми дуже відійшли від того, щоб відчувати, і ми все більше все раціоналізуємо. Що непогано, в принципі, але що відрізняє нас від, скажімо, штучного інтелекту, який всі бояться, що він дуже скоро нас захопить, я все ж таки трохи скептично до цього ставлюся. Я не вірю, що штучний інтелект дуже скоро зможе нас замінити, бо інтелект можна, в принципі, відтворити в форматі такого штучного інтелекту, але нашу систему почуттів її буде дуже складно відтворити. І саме це відрізняє нас від комп'ютерів, і це саме те, що нам потрібно плекати в собі, і до чого потрібно дослуховуватися. Того, що коли ми кажемо про якісь речі, які вирішуються, наприклад, на політичному рівні. Люди ходять голосувати не тому, що вони такі всі інтелектуали, так? Що людина дуже має мати певний рівень освіти, наприклад. Ми вже відійшли від такого. Ми впевнені, і демократія каже про те, що кожна людина має право голосувати, тому що вона буде відчувати на собі наслідки всіх рішень, які будуть прийматися у політичній сфері. І саме через те, що вона має можливість це відчувати, нам потрібно давати доступ до того, щоб приймати ці рішення, бо вони, врешті-решт, мають на нас безпосередній вплив. І так само потрібно звертати увагу на те, як ми почуваємося, і говорити про це. Угу. Дякую вам за такі цікаві думки. Є ще одне питання. Ви є представником кримськотатарської молоді, успішної молоді і багатогранної. Я декілька разів сьогодні про це говорила, я це бачу. Зараз наш народ в дуже важкому стані. Є політичні проблеми, є зараз вік глобалізації. Як себе зберегти? Як зберегти свою ідентичність? Це її усвідомити. В першу чергу це має бути усвідомлення власної
приналежності до чогось. Кожного разу, коли я знайомлюся з людьми, я думаю, що тут ще дуже велика роль в тому, що мене звуть саме Арзи, і коли я знайомлюся з людьми в Києві, мені дуже хочеться пояснити. Мені або це вже виникає питання, або я сама, не дочекавшись цього питання, сама вже починаю казати, що це ім'я кримсько-татарське, що воно значить. Розказую трошечки, даю якийсь бекграунд. По-перше, це те, що дає відчуття приналежності до чого. Людині дуже важливо відчувати себе частиною чогось, якоїсь спільноти, якогось ком'юніті, як зараз більш модно говорити. І ти розумієш, що є представники твого народу, твоєї етнічності, які мають такий самий досвід, як ти. І вони тебе зрозуміють, як ніхто інший. Коли я, наприклад, розказую про якісь особливості кримсько-татарської культури або якісь моменти кримсько-татарської історії комусь, хто не є представником нашого народу, я зустрічаю дуже часто нерозуміння. І це не значить, що людина не готова це сприймати. Вона не має такого досвіду. Їй складніше це зрозуміти. Вона це знає виключно з того, що я їй розказую. У той час, коли представники кримсько-татарського народу, вони мають між собою спільне минуле, вони мають спільну історію, спільну культуру. І це дійсно дуже важливо і класно, тому що ми маємо певний культурний код, який ми, можливо, не усвідомлюємо, але ми розуміємо один одного набагато краще, ніж представник будь-якої іншої національності. А як ви вважаєте, які виклики повинні стояти перед кожним з нас, особливо у питаннях Криму? Які виклики? Да, перед кримськими татарами. Ті, хто виїхав, у них є зараз багато можливостей. Тому які виклики повинні бути? Найбільший виклик в тому, щоб не загубитися. Не загубитися як особистість, не загубитися як представник народу. Це найперше. І друге – це поширювати видимість, поширювати знання. Бо я зараз розумію, що українське суспільство, воно в принципі готове сприймати і воно відкрите до того, щоб більше дізнаватись про культуру, історію кримських татар. Але потрібно про це говорити, потрібно про це розказувати, потрібно будувати відкритий діалог і розуміти, навіщо ми це робимо. Для того, щоб також наші інтереси враховувалися. І це не зовсім про виклики, але це знову ж таки про змінення сприйняття. Мені, наприклад, дуже не подобається, коли про кримських татар говорять виключно в форматі жартовності, виключно в контексті того, що це народ-жертва. Мені не подобається ця ідея. Я розумію, що це дійсно дуже велика складова нашої історії, але мені хочеться зосередитися на чомусь більш позитивному. Хочеться зосередитися на тому, що є класного, що є чудового, на що можна звернути увагу, щоб мати якийсь оптимізм у відношенні цього. Щоб не тільки говорити про те, як нам погано, а також говорити про те, як може бути класно. Бо це набагато більше заряджає людей, це набагато більше дає сил, це набагато більше дає можливості для того, щоб не оглядатися завжди на минуле, а думати і про те, а що нас чекає такого класного, що буде такого чудового у майбутньому, якщо ми будемо зосереджуватися на наших сильних сторонах, якщо ми будемо будувати діалог, якщо ми будемо дійсно готові розвиватися і разом досягати певних успіхів. Ну, я вважаю, що з такою молоддю все в нас буде добре. Що для вас Крим? Крим для мене – це єдине місце, де я відчуваю себе вдома. Це місце, де мене чекають, де мої батьки завжди мене приймуть, якою б я не була. І це єдине місце, що для мене є батьківщиною. Чохсагом Сарзаханом, сагом за таку цікаву розмову. Ми бажаємо вам успіхів. Вафахетлер телеємо з Віджан Юректен Мінідармс. Чохсагом Сарзаханом. Ну а ми завершуємо нашу програму. Я нагадаю, гістем нашої програми була директорка благодійного фонду Generation Plus Арзе Харідінова. До зустрічі у наших наступних програмах.